дитина блискавка, за якою дуже важко встигати. І, схоже, одного разу він побачив, що мені дійсно важко, я не витримую його темпу, не встигаю за ним на підборах, і подарував мені туристичні чоботи. Такі ж саме, як і в нього, які він постійно носить. І відтоді, під час кожної нашої зустрічі, перевіряє, взула я їх чи ні. І, здається, ображається, коли я не в них. Тому я не могла сьогодні вчинити інакше. До біса протоколи, коли від тебе цього очікують.